тижня, 22 травня, місто Мукачево святкувало свій день народження, з нагоди чого протягом цілого тижня відбувались культурно-мистецькі заходи. У середу на площі Кирила і Мефодія, не дивлячись на проливний дощ, концертну програму нам дарував військово-музичний центр сухопутних військ Збройних сил України, які приїздили до нас із міста Чернігова. З четверга кожен бажаючий мав можливість ознайомитись з виставкою художників, який проходив у нас цього року вперше, міжнародний пленер «Мукачівська весна 2019». Гарне музичне пісенне свято з нагоди Днів міста також подарували учасники Народного жіночого хору «Ліра» міського будинку культури, які звітують щороку і саме в четвер звітували перед публікою. В рамках Днів міста відбулась і офіційна церемонія вручення щорічної міської премії імені Юрія Мейгеша. Міський голова Андрій Вікторович Балога на сесії міської ради вручив диплом, а також приз у розмірі 10 000 гривень. І нагадуємо, що на цьому тижні закінчився прийом заявок до вступу до шкіл мистецтв. У суботу ми мали можливість поринути у ритми танців. На площі Кирила і Мефодія було представлено хореографічні номери різних хореографічних колективів, які проживають на території міста Мукачево. Вже у суботу бажаючі слухали духову музику у виконанні оркестру дитячої школи мистецтв номер 1 імені Степана Мартона та Мукачевського військового оркестру, і, звичайно ж, виступали для всіх солісти міста Мукачева. Вже вчора, в неділю, розпочався традиційний 20-й фестиваль «Етнодіасфера», який проходитиме протягом тижня, і розпочинаються вистави о 19-й годині. Тож ми щиро всіх запрошуємо і, звичайно ж, чекаємо на вас.